Привіт! Сьогодні 31 грудня. Думаю, зніму останнє відео у 2023 році. Ходять за мною. Чого ви ходите? Не сидиться вам вдома? Це тут пшеничка посіяна по гороху. Типа полупар получився. Я це ходю, дивлюся, де пересіви. Бачите, яка густіна. І тут усе виходить, тут вже бачите, де пересів, тут вже наскільки густіше. Да, ти що, прийшов удобрять? Точно. Капець, прийшов пшеницю удобрять. Молодець, молодець, хвалю тебе, молодець. Бублик, що вони, що він там наробив? Давай загортай удобрення. Який попався. Давай. Виходить, везде, де? Бля, вітер, звісно, задуває. Де пересіви? Лопатіша. Ось, бачите, нема. Опять воно пересівчик такий. Так пшеничка. Така, якби. 3-4 листочка. В основному по 3. Де є, що вже підкущується. Ось це вже кущення пішло. І тут таке. Ну а так, скажу, це і так добре, що погодка така радує і трохи наганяє своє. Чи то ганяє, чи наганяє. А так, хто його знає, що воно було. Ну така все одно якби непогана. А там весною побачимо, будемо кормити її, не будемо. Це щось ось непонятне таке. Ну, це де густіше посіяно, там якби кущення трохи краще. Це в сусіда ось я сіяв йому теж. У нього тут типа пар, кукурудза була в прошлому році. У нього тут бур'яни стояли. Разів 3 просто затіскував, 2 точно я бачив. Ого, десь в сторону Полтаву гахнуло. Добряче, щось прилетіло, видно. А так теж, бачите, доганяє. Ну, воно волога, що тут не було, що там не було толком. Дощі пройшли і діло якось пішло. Зараз ходимо там, ячмінь у мене був озимий. Я, виходить, раз задіскував його і 3 рази закультивував. Сходимо, подивимося, що там у нас ячмінець. Саме головне, що бачите, бур'яни лізуть. Ось повилазили. Ось. Лізуть. Зима, не зима, а бур'яни лізуть, і по фігу. Сухо чи сиро теж лізуть. Ось, пішли. І травичка, звісно, як весною. Таке чувство 31 грудня. Не знаю, скільки зараз на дворі. У сонця так, якби вітру не було, було взагалі бомбово. Це ячмінь був тут озимий. Це тут у людини партій побув. Ну, трошки такий зарощий був. Видно, що бур'яни були. Ну, все одно якийсь поганенький пар, ну пшеничка тут буде непогана. А якщо ще підкормиться, то взагалі. Тут, звісно, де пересіви. Така, щоб сказати, покущена, не кущена, ну, трохи є. Тут трошки вище, зараз піду. Це по ячменю посіяно. Трошки таке.
Ну, без добре все сіялося. Як дасть Бог перезимує, підкормом та щось і буде. Так, є якісь річки, може там муха погризла, блін. Дуже сухе. Ось. Короче, трохи є. Так, гляну, що рядочка вся так красиво. Аж там, по ту сторону балки, ячмінь там у мене озимий, кусочки посіяні там у мене. Я його перебив агешкою і посіяв. Бо трошки там таке воно якесь твердувате було, не захотів прямим посівом. А там за трасою пшениця посіяна прямим посівом. Я там відео був показував. Приблизно десь отака вона. Плюс-мінус. Все без добре сіялось. Хотів сходити на ячмінь, показати вам, щось впадло. Не хочеться йти. Так що буде таке відео не дуже длінне. Ще раз вітаю вас з наступаючим новим роком. Вітаю вам всього найкращого. Ну і саме головне зараз це мир. Бистріше наступив. І там ще вставлю у відео. Чоловік прислав відео, був якось попереді свого дона. Подивитись трошки. Все, всім тоді дякую за увагу, до наступних відео. Русик, привіт! Поки ти кормиш поросяток та дерть мелиш, Відька тобі вже комбайн приготував, вже готується їхати до тебе косить. Все зробив, виїхав запускати, а стали жатку підсипити. Переганяє на комісарку. Рівні поставили нові, все помили, помазали. Ось ще бочину не поцепив. Так що хорош празднувати, приїжджай, помагати. Осталося решета витягти, почистити і назад всунути. Завели, якраз зараз розвернемо його. І буде удобно їх доставати. Бо вже робити нічого, степ хочеться. Вже все зробили. Гідравліку, гідростатіку і масло поміняли. Аби ти тільки приїжджав. І чулку хай бере собою. І чулку бере з собою.